Міші Гасові. Бум. Бомб. Бомб. Дякую. Оль Мікенелі. Струмом, коротше, б'є. Окей, дякую. Якщо не їздити на виставки, потрібно дивитись канал Артема Степанчука. Thank you so much. О, от тут нащупав. Кидаєш всередину свою візитку і після цього крутиш, і тобі може випасти вдача, щось виграєш. Коротше, я вже свою візитку дав, кручу. Автомобіль! Ця сторона потяжелее буде, ніж ага. Ця. Ти поняв? Ага. У них ручки вже приготовлені для всіх. Давай я крутану. Давай. Так, нічого собі. Це ручка? Да. Будь-що. Щоб тобі не випало, коротше, це ручка. Навіть якщо тут кар написано, Rolls-Royce. Ось тобі ручка. Оу. Да, воно типа дуже гаряче. Це робити, коротше, якийсь масаж чи що. Типа камні. О, також гарячі. А як? А, воно нагрівається від цієї штуки. Реально гаряче каміння. Тань, потримай. Це ж наспіль. Да. О. $259 воно коштує в роздріб, а от скільки в гурт, вона каже, напиши мені на емейл, і ми тобі відправимо трошки пізніше для українського ринку прайс. USD, $259, реально, прикинь. Камні. $259. Ця леді з України? Так, після цієї виставки вона їде в Італію. Вона працює для багатьох відомих брендів. Українські дівчата найкраще. Або ти це пробував? Можна друкувати різні малюнки на тостах, а також на різних кісточках, дивіться. Не тільки на каві, але й на кісточках. Hello. Hello, hello. Все дуже просто, друзі. Ви сюди можете завантажити будь-які там якісь малюнки. Потім, наприклад, от вибираєте оцей. Вибираєте SML, наприклад, лате чи капучино, чи будь-що, і нажимаєте print. $1699, коротше, і ти можеш друкувати на тостах або на кісточках. Вона, коротше, друкує харчовою фарбою, тобто її можна їсти. And this what? Також вони почали продавати такий апаратик. Можна робити малюнки на будь-якій їжі. Я думаю, що в принципі можна там на суп зробити якийсь там малюнок. Там I love you. Суп I love you. Такий сказати. Так, я дивлюся, що це тут таке, друзі. What is this? Це надруковано на 3D принтері. Засипаємо сюди спеціальну суміш, і принтер друкує за допомогою лазера. Каже, що легко можна купити. $170 коштує такий 3D-принтер, і можна через спеціальний софт загрузити туди будь-що і роздрукувати це на 3D-принтері. Також $170 коштує. Подивіться, хто ж не знає, як друкує 3D-принтер. От з такого матеріалу, візьму зараз у неї WeChat, просто для себе куплю 3D-принтер за $170, ну це дуже круто. Ще на виставці, як звичайно, було дуже багато корейців в павільйоні міжнародному. Є таке враження, що, знаєте, корейці – це такі серйозні скамери. Ну, тобто, в них якісь такі товари, які, знаєш, перевірити неможливо. Така от штука, знаєш, от, типу, кругла, вона схожа на пилосос, тобі треба посадити кота, його включаєш, і у кота буде менше стресу. Ну, типа,
у кота менше стресу? Серйозно? Ну, типу, я запитую, а що, у кота буває стрес? Він каже, ну, звичайно. Ну, типу, реально буває стрес у кота. Вони ж там продають, що за нереальні гроші це? Вони ж не продають, там, як китайці, щось там за 5-10 доларів. Підставка для кота за 500 доларів, яка знімає стрес у кота. Ну, розумієте? Ну, якщо купують, значить, задоволені, напевно. От. Або хочеться вірити в те, що воно працює. Якась б'юті-тема, не знаю, зараз покажемо. So this machine has two models. Okay. The first model is for anti-aging, wrinkles. Like this. Yeah. Вони в мене вже є, да. Від зморшок, коротше, такий апарат. Can you feel the electricity? Yes, electricity. Like if you use it on your face, just like this. Mm. Перший режим – це температурою воно обдає, а другий режим – це воно як трошки електричним струмом, коротше, б'є, пощіпує. $192 US. 82? 82? Canada. No. 192. Скільки це коштує? От коли воно там пощіпує, температура, воно може коштувати $200, можна продавати, напевно, і за 500, і за 1000. Взагалі не зрозуміло, скільки це коштує. Тому дуже класно займатися такими темами для б'юті. Телевізори, кондиціонери – все зроблено в Індії. No, all make in India. No, China? No, all make in India. Цей ноутбук зроблений в Індії? You know, LED, all LED. And this is IPS panel. Яка ціна? Цей ноутбук можуть використовувати школярі та студенти. Ціна дуже хороша. Працює без Wi-Fi та електроенергії. Підключити сонячну панель до батареї і воно працює. Якість хороша. Камера, яка працює від електрики, вкручується якби замість типу лампочки, і вона реально світить як лампочка. Але насправді це камера. Вони роблять телеки, ноутбуки, камери, лампочки, а ще й вилки, ложки. Цей товар дуже популярний на Amazon. Це наш головний товар для експорту. Ви фабрика або компанія з продажу? Фабрика у Делі. Я вам дам товар для ознайомлення, і ми почнемо бізнес, окей? Я запропоную вам хорошу ціну та якість. Все зроблено в Індії. Ви зможете відвідати нашу фабрику у Нью-Делі, і я вам все покажу. Окей. Окей, thank you so much. Thank you, thank you. Your good name, sorry? Артем. Thank you, Артем. Yeah, thank you. Друзі, ну ви це бачили реально? Трохи я себе відчув на базарі, знаєте, як я сиджу, і мені тут продають просто все, що можна. Наступне, я очікував, зараз банани будуть мені продавати, огірки і помідори. Індус каже, в нас дешевше товари, ніж ті, які виробляються у Китаї. Це реальна тенденція, яка буде, я думаю, розвиватися далі. Тому що китайці зараз працюють на те, щоб бути схожими на японців, у яких там якість вже там дуже висока, а індуси кажуть, а ми будемо робити все. Я десь колись це бачив, років там 10-15 тому, ще коли Китай в той час хотів і був дуже замотивований це робити. Зараз індуси займають їх позицію. Це такі автомати, коротше, щоб можна було здавати пляшки. Біля 21 тисячі доларів коштують отакі автомати для здачі, коротше, пляшок. Тобто це можна ставити реально кожен супермаркет в Україні, наприклад. Тому що в Німеччині такі автомати вже давно стоять. Я думаю, що кожному супермаркету must have купити. Якщо у вас є свій супермаркет, пишіть мені в Instagram, допоможу перевірити їх на якість і допоможу купити в Китаї. Знизу у акваріумі плавають рибки, зверху можна щось вирощувати. Це дві системи разом. Система, на якій можна вирощувати полуницю або ще якісь рослини. А знизу можуть плавати риби жити. Це гідропоніка. Рослини ростуть без землі у спеціальному розчині. Це світло як сонячне світло, коротше. І воно і ростуть рослини як під сонячним світлом. Друзі, дивіться, отакий от цікавенький стартап, цікавий бізнес у людей. Вони продають, коротше, знаєте, коли заходиш в готель і такий приємний запах, то це роблять вони. У них є там великі апарати, які роблять такий запах, а також є маленькі, там, наприклад, для машин. От, бачите, для машин або для дому.
І в чому ще фішка, що коли ви, наприклад, сідаєте в машину, в ній є детектор, і вона починає працювати. Але коли ви виходите з машини, в машині нікого немає, то вона автоматично виключається, і коли вас немає, вона не включається. Такі є важливі моменти, про які, наприклад, я раніше не думав, те, що є регуляція в різних країнах. В Гонконгу, наприклад, концентрація рідини повинна бути не більше 1%, тобто 1% окей, а в Європі це тільки 0,5%, тобто 1% в Європі не окей. Ще вона мені казала, що їх рідина допомагає боротися з коронавірусом. Я, якщо чесно, не дуже в це вірю, але їх продажам, напевно, це допомагає. How do you say thank you in Ukraine? Дякую. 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 Так. Дякую. Дякую. Так. Дякую. Так що ми ніколи не пакувались в таксі. Друзі, подивіться, скільки набрали зразків. Тут повна валіза зразків, так що погнали. Їдемо на наступну виставку. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Обов'язково пишіть коментарі, тому що від ваших коментарів залежить, чи буде це відео показуватись в рекомендаціях у інших. Чим більше людей дивиться, тим більше мені цікаво їздити в Китай і показувати вам виставки. Бо буду тихенько їздити і тихенько збирати тренди.